Таки ухвалили. Законопроект про мобілізацію прийняли у першому читанні майже без змін. Хоча рішення підтримати законопроект було одностайним, за проголосували 243 парламентарі. Дискусійних норм залишилося ще чимало, тож до другого читання продовжується пошук балансу між інтересами військового командування, бізнесу та громадян. Які норми збираються доопрацьовувати і чому, розбиралася Олена Логінова. Без законопроекту про посилення мобілізації рухатися далі у боротьбі з ворогом просто неможливо. Про це говорять і урядовці, і народні обранці, і громадськість, а найважливіше – самі військовослужбовці. В армії не вистачає людей, ну, взагалі, ну, чесне слово. Я вважаю, що держава повинна змотивувати людей. Дати мотивацію людям дуже просто. Грошове забезпечення, пільги і хоч якийсь відпочинок. Тобто це три от тих слони, на яких тримається вся ланка військових. Як же мотивує і що саме передбачає законопроєкт? Торкнемося головних пропозицій. Скасувати строкову службу, а замість неї запровадити обов'язкову базову військову підготовку. Знизити призовний вік з 27 до 25 років. А щодо вручення повісток, розсилати їх через електронний кабінет військовозобов'язаного. Прописано в документі також причини для неявки в ТЦК, відповідальність для ухилянців. І найважливіше – демобілізація за бажанням після 36 місяців безперервної служби. Мобілізація – це обов'язок. І законодавство повинно бути таким для того, щоб повністю, для того, щоб максимально сприяти проведенню цього мобілізаційних процедур, для того, щоб не викликати соціального збурення, для того, щоб не було, скажімо так, оцих питань з представниками ТЦК. Поки що питання до законопроєкту є у всіх. Омбудсмен Дмитро Лубенець взагалі знайшов у законопроєкті щонайменше 5 дискусійних норм, які, за його словами, порушують Конституцію та права людини. Про спірні питання говорять і народні обранці. З моєї точки зору, в першу чергу, що в цьому законопроєкті не вистачає питань саме мотивації. Там є питання обмеження прав, є питання там норм, які не б'ються з Конституцією, але нема ніякої мотивації, і навіть питання демобілізації, воно, скажімо, вже не так прописано, як було прописано навіть в тому законопроєкті, який був до цього. Там було чітко, навіть 36, ми не завжди були з цим згодні, але 36 – це була норма, зараз її розмили, 36, але за рішенням ставки, а це може означати, що все рівно буде вирішуватись, коли ставка це вирішить. Роздача повісток через електронний кабінет військовослужбовця, яким чином вони мають працювати, чи це є обов'язок, чи це є альтернатива до того, щоб людина могла піти в ТЦК оновити дані або в електронному кабінеті. Є спірні питання щодо аспірантів на контрактній формі навчання, які за новою редакцією цього законопроекту позбавляється права на відстрочку від мобілізації. І от якраз щодо питання освіти. У законопроєкті пропонується забрати відстрочку від мобілізації для аспірантів, які навчаються за контрактом, а от для бюджетників навпаки – залишити. Що з цього приводу думають самі аспіранти, нам розказав Назарій Перепічка з Івано-Франківська. Торік він подав документи і вступив до аспірантури за спеціальністю математика. Для написання наукової роботи дається 4 роки. Добровільно обрав контрактну форму. Навчання сплачує за нього працедавець. Але я пішов на платне. Чому я пішов на платне? За мене, по-перше, сказала, що буде платити компанія, на яку я працюю. Я ФОП, працюю на європейську компанію, мені це ніяк не мішає навчанню. Згідно з новим урядовим законопроєктом щодо таких, як Назарій, котрі вчаться за контрактом, діятиме норма про призов без можливості відстрочки. І це, вважає чоловік, несправедливо. Це є дискримінація, і по критерії того, на якій формі вони навчаються, тобто за державні кошти чи за власні кошти, ну, буде дискримінація по факту надання їм відстрочки. Цей момент прописаний тільки для аспірантів, тобто для там бакалаврату, магістратури, це зараз не прописано в цьому законопроєкті. Але навіть якщо для них це буде прописано, це все одно дискримінація по тому, за чиї кошти вони навчаються. Крім того, будь-яке переривання навчання в аспірантурі недопустиме, вважає Назарій. З цим, що ця норма дійсно порушує право людини на освіту, погоджуються і юристи. Взагалі питання, що стосується освіти, прямо передбачена заборона обмежувати право навіть під час воєнного чи особливого стану. Є виключний перелік прав
осіб, які можна обмежувати, і можна обмежувати їх виключно законами. Наступна дискусійна норма – обов'язкова реєстрація військовозобов'язаного в електронному кабінеті призовника. Повістки пропонують вручати не лише особисто, або, як це подекуди трапляється, в громадських місцях, а безпосередньо надсилати до електронного кабінету призовника. Стосовно тем електронного кабінету були питання, тобто яким чином це можна провести, бо людина зможе знести електронний кабінет, фактично до нього не звертатися. Це одна крайність, друга крайність, у людини може його не бути взагалі. І інтернетом він може не оперувати таким чином, як це робимо ми. А виявляється, він отримує повістку і дізнається про це, коли йому або заблокують рахунки, або поліція його спіймає на цьому. Багато суперечок викликає і заходи щодо потенційних ухилянців. Блокування банківських карток військовозобов'язаних та заборона на керування автотранспортом. Сама відповідальність встановлюється, наприклад, за нереєстрацію електронного кабінету протягом 60 днів. Виглядати це буде наступним чином. Тобто спочатку представник ПЦК буде звертатись до суду, наприклад, про блокування рахунків чи блокування активів і заборону виїзду за кордон. Однак я не думаю, що це якимось чином реально вплине на ситуацію з мобілізацією військовим обліком саме виключно шляхом оцих інструментів примусу. Нині на законопроєкт чекає внесення правок протягом 2 тижнів до 21 лютого і потім друге читання. Якщо все піде за планом, то, імовірно, документ приймуть в цілому в останній тиждень лютого. Олена Логінова, Жанна Дочак, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.